Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Коротко про головне. У монастирській лікарні від коронавірусу померла 84-річна жінка і ще один чоловік помер з підозрою на COVID-19. Наразі чекають результатів його аналізів. Також у цьому випуску дивіться про таке. Тернопільський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав 3000 експрес-тестів на коронавірус. Ними перевірятимуть сімейних лікарів і працівників спецтранспорту. На Тернопільщині збільшилась кількість звернень до обласної служби зайнятості у пошуку роботи. Як сьогодні працює Тернопільський центр зайнятості, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Сьогодні від коронавірусу померла 84-річна жителька села Горішня Слобідка Монастирського району. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, жінку ушпиталили у Монастирську районну лікарню з підозрою на COVID-19. Підтвердження про те, що у неї коронавірус, отримали сьогодні вранці після її смерті. Також сьогодні у Монастирській лікарні помер водій швидкої допомоги, у якого була підозра на COVID-19. У чоловіка були також супутні серцево-судинні захворювання та ожиріння. Також сьогодні лабораторно підтвердили коронавірус ще у 24 жителів області, каже Володимир Паничев. Це 19 жителів Монастириського району, троє Требовлянського, один Тернопільського та один Підгаєцького. Наразі ці нові випадки у статистику МОЗу не включені. На 10-ту годину це 169 лабораторно підтверджених випадків. От станом на цей момент ситуація вже змінилася. Ми отримали результати наших клінічних досліджень, і в нас додається ще 24 випадки лабораторно підтверджених. Стосовно жінки старшого віку, вона захворіла 25-го числа, звернулася за медичною допомогою 6 квітня. 6 квітня була госпіталізована. Матеріал був доставлений вчора. Я підкреслюю, тільки вчора він був доставлений до лабораторного центру. Вночі він був досліджений і отриманий позитивний результат на ковід. Що стосується чоловіка, термінове повідомлення було отримано вчора о 17 годині вечора. Матеріал доставлений сьогодні, матеріал буде досліджуватися. Вона пізно звернулася за медичною допомогою, на, по суті, на 10-й день захворювання. І, окрім того, вік цієї жінки свідчить про те, що вона входить до групи вікового ризику. На жаль, при ковіді є поняття груп вікового ризику, і ми постійно про це говоримо, і є групи професійного ризику. Другий чоловік, який зараз помер і зараз не підтверджений на цей ще момент діагноз, він відносився до групи професійного ризику. Так само, як, до речі, і до групи вікового ризику. Виконувачка обов'язків медичного директора Монастирської районної лікарні Стефанія Підгірна розповіла, що зараз у лікарні лежать 28 хворих на коронавірус, ще троє пацієнтів із підозрою на COVID-19 в ізоляції, діагноз їм ще не підтвердили лабораторно. За словами Стефанії Підгірної, п'ятеро хворих мають легкий перебіг захворювання, 21 у стані середньої важкості, ще двоє у реанімації. Медсестру, яка першою в області захворіла на коронавірус, періодично підключають до конденсатора кисню, до апаратів штучної вентиляції легень. Наразі ніхто не підключений. Також Стефанія Підгірна розповіла про двох пацієнтів, які сьогодні померли, і як їх лікували. Одна бабця, яка мала 84 роки, це вона 6 числа поступила, тянули ми її. Вперечно не дотягнули, бо там багато супутньої патології було, але 84 роки. І другий нас помер, але от ще немає підтвердженого, бо він знаходився на обліку як серцевий хворий. Він був шофером на швидкій, ну і серцева недостатність розвинулася. Ми не знаємо, чи там висіється щось, чи не висіється, бо 29 числа, коли йому робили ланцюгову цієї реакції, то він було б не негативне. То зараз ми йому ще раз зробили, бо думаємо, не знаємо, як нам поступати із трупом. Ну він, звісно, вже хворіє давно, він поступав не один раз. Так, як і всі, і антибіотикотерапія, і зарознижуюча терапія, і кисень, і будемо так казати, ці противовірусні препарати, антибіотики широкого спектру діяння. Цього, що мав серцево-легеневу недостатність,
Практично в обід поступив, а серед ночі помер. Певне, десь в годині 12-1, а бабця над ранком, ранком. О 8 годині я якраз прийшла, то о 8 годині. 84-річну жінку, яка померла від коронавірусу, уже похоронили на кладовищі у селі Горішня Слобідка. Про це повідомив староста села Володимир Головачук. За його словами, на похороні були лише донька і внучка загиблої. Священика під час поховання не було. Він має відправити службу пізніше. Організацією похорону, за словами Володимира Головачука, займалася Монастирська міськрада, оскільки Горішня Слобідка належить до монастирської громади. Труну купували рідні померлої. Коли хоронитимуть водія швидкої, який помер з підозрою на коронавірус, поки що невідомо. Повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, ще немає його результатів аналізів на COVID-19. Нагадаю, до цього на Тернопільщині було 3 смерті від коронавірусу. Це 68-річний житель Монастирського району, 57-річна жителька Козівського району і 57-річний житель міста Заліщики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 18 годину 30 хвилин на коронавірус захворіло 1 мільйон 503 тисячі 900 людей у 184 країнах світу. Видужали 340 тисяч 112 людей, померло 89 тисяч 931 особа. Найбільше хворих у країнах Європи. Зараз в Іспанії є 152 тисячі 446 людей. Там видужали 52 тисячі 165 осіб, померло 15 тисяч 238 людей. За добу в Україні зафіксували 248 нових випадки коронавірусу. Відтак, сьогодні в країні 1916 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 57 летальних, 45 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях, їх ви бачите на екрані, найбільше хворих у Чернівецькій області – це 302 людини, далі йде місто Київ – 300 людей, і на третьому місці Івано-Франківська область – там 218. Хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, у нас 193 випадки коронавірусу і найменше у Луганській області, там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах: 131 випадок у Монастириському, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 в Кременецькому районі, 4 випадки у Бучицькому і 4 у Підгаєцькому районах, 3 у Теребовлянському районі, 2 випадки у Тернопільському і по одному у Бережанському і Зборівському районах. Сьогодні Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав 3 тисячі експрес-тестів на COVID-19 і набори захисного одягу для медпрацівників, розповіла медична директорка цього центру Надія Боднар. За її словами, ці експрес-тести робитимуть сімейним лікарям Тернопільської громади, їх є 114. Також тестуватимуть працівників спецтранспорту, які працюють у Тернопільській громаді під час карантину. Закупили тести і захисний одяг за кошти благодійників, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Це процедурний кабінет Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут роблять експрес-тести на COVID-19. Є зразу одноразова піпеточка, тою піпеточкою набирається там ніточка, це ось така нервовузенька, це якраз туди має набратися кров, вона капається в луночку. Як ми мали на гепатити, так. Так. І ось капелька ділянту. І все, тепер має ця пластиночка лежати отак от на рівній поверхні до 10 хвилин. От вже якщо ближче подивитися, то видно, як по віконечку вже просувається кров. Там всередині є така тоненька такий капілярчик, так, який має на собі агент, який реагує на імуноглобуліни, які мають появитися в крові хворої людини. Оці тести – це тести, які реагують на імуноглобулін М, тобто імуноглобулін той, який присутній в організмі людини під час активної хвороби. В даний час це для нас дуже необхідно, тому що ми маємо певну кількість пацієнтів, яким це треба робити і які нам допомагають в постановці діагнозу. Працюємо ми з тестами вже як мінімум 2 тижні. У нас були вже пацієнти, яким ми з допомогою тестів виявляли захворювання. А що близько 99% цей показник достовірний. За словами Надії Боднар, також отримали 100 комплектів захисних комбінезонів.
Це комплект, це не тільки комбінезон, сюди входять окуляри, входять рукавички і маска входить. Маска класу захисту такого, як ми використовуємо, рукавички з довгими манжетами, це також дуже важливо. Окуляри, які необхідні нам для забору, для роботи з такими пацієнтами, і сам костюм. Костюм водонепроникний, це основна характеристика, яка має бути в захисному одязі. Чим вони нам добрі? Тим, що нам вже не потрібно шапочку купляти, вони зразу з капюшоном. Тут входять також в цей комплект бахіли. Тобто повністю, це, взявши цей комплект, ми маємо повністю захист для медичного працівника, який працює. Марія Котенко, новини на Суспільному, Тернопіль. Тернопільський міський комунальний заклад «Центр первинної медико-санітарної допомоги», створений рішенням Тернопільської міськради у 2012 році. В тернопільській громаді працює 15 амбулаторій загальної практики сімейної медицини цього центру. Вони обслуговують 150 тисяч жителів Тернопільської ОТГ. Нагадаю, першу тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19 привезли до Тернополя 13 березня. Вона коштувала 60 тисяч гривень. Ці кошти виділили із бюджету Тернопільської громади, повідомив начальник Тернопільського відділу охорони здоров'я Василь 20 березня до Тернополя привезли 50 експрес-тестів. Їх також закупили за кошти з бюджету Тернопільської громади. Це 60 тисяч гривень, розповів Василь Данчак. 24 березня на Тернопільщину привезли 18 тест-систем для лабораторного підтвердження коронавірусу і 5 тисяч швидких тестів. І вчора, 8 квітня, на Тернопільщину прибули 32 набори реактивів для ПЛР-діагностики. Тобто тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції. Їх вистачить, щоб зробити 3000 досліджень на COVID-19. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Це є набір реагентів. Бачимо, що за останні дні жителям жителів Тернопільщини викликано якийсь неспокій через те, що у нас на сайті одні цифри і не появляються додатково цифри про те, що ми діагностуємо. Але це вимушена пауза, так як ми проводили дуже багато досліджень на протязі останніх днів. Ми проводили більше досліджень, як інші області, тому ми швидко використали ті тести, які в нас були. Наша лабораторія в неділю проводилася обстеження нашої лабораторії експертами Міністерства охорони здоров'я. Вона визнана найкращою на західному регіоні. І є така думка, що наша лабораторія буде міжрегіональною. Загалом, за словами лікаря-епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, на Тернопільщині зробили понад 1100 досліджень біологічного матеріалу методом ПЛР, тобто методом полімеразно-ланцюгової реакції. Сюди входять ті, у кого підозрювали COVID-19, хто контактував із хворим на COVID-19 та у кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. Сьогодні поліцейські направили до суду 46 адмінпротоколів на жителів області, які порушили карантинні заходи. Про це повідомив старший дільничний інспектор Тернопільського відділу поліції Роман Грицик. За його словами, подали до суду і на тернополянина, який був у громадському місці без маски та в стані алкогольного сп'яніння. Дільничними інспекторами поліції при обході території міста Тернополя, а зокрема Східного масиву, на бульварі Данила Галицького був виявлений чоловік, який порушував норми карантину та перебував з ознаками алкогольного сп'яніння. Оскільки даний чоловік відмовився дотримуватись норм карантину, даного чоловіка було доставлено в обласний наркологічний диспансер для визначення алкогольного сп'яніння. В подальшому даного чоловіка було запрошено в Тернопільський відділ поліції, де було складено адміністративний протокол по статті 178 і протокол по 44-3 порушення норм карантину. Стаття 178 Кодексу України про адміністративні порушення – це поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Вона передбачає штраф від 17 до 85 гривень. Стаття 44.3 цього ж кодексу – це порушення правил карантину. Вона передбачає штраф від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. На цих кадрах ви бачите чоловіка, якого оштрафували. На зауваження поліцейських він відповів так. Тобі понятно в словах? Звісно, поки я при пам'яті. Не спів приїхати, поки заслужив. Загалом, з початку карантину поліцейські склали 54 адміністративних протоколи на жителів області, каже Роман Грицик. Нагадаю, з 6 квітня уряд посилив карантинні заходи в Україні. Що заборонено, дивіться.
Заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи спеціальний статус. Це потрібно, щоб перевірити, чи не мусить людина бути на самоізоляції або в обсервації. Також це дасть можливість поліцейським застосовувати адміністративну відповідальність для порушників правил карантину. В усіх громадських місцях потрібно бути у масці чи респіраторі. Захисними засобами людина має забезпечити себе сама. Уряд не закриває церкви, проте масові та релігійні заходи заборонені. Заборонено перебувати у громадських місцях дітям до 14 років без супроводу дорослих, заборонено пересуватися групами більше двох осіб, окрім випадків службової необхідності або супроводу дітей до 14 років, заборонено відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони, окрім службової необхідності або вигулу домашніх тварин однією особою. Люди старші 60 років мають бути вдома, людям, про яких немає кому подбати, дозволено відвідувати магазини та аптеки, які розміщені на відстані не більш ніж 2 кілометри від місця самоізоляції. У будинках Тернополя з централізованим теплопостачанням вимикатимуть опалення з 10 до 17 години. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, розпорядження про це прийшло від міської ради. Також у Тернополі змінили графік подачі гарячої води. На виконання доручення міського голови, яке було озвучено під час позачергової сесії міської ради, з 8 квітня КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» здійснює перерву у наданні послуг централізованого теплопостачання з 10 по 17 годину щодня. За цим графіком працюють усі 41 котельня в місті. Ця перерва буде врахована при нарахуванні платіжок за місяць для споживачів за дану послугу. Також згідно цього змінений графік подачі гарячої води, тобто понеділок, середа, п'ятниця подача тепла буде відбуватися з 17.30 по 23.00, інші дні з 6 ранку по 10 ранку та з 17.30 по 23 годину. Це пов'язано з тим, що температура зовнішнього повітря вдень та вночі дуже різниця. Тобто вдень споживачі скаржаться, що їм жарко, а вночі холодно. Рішення про дату завершення опалювального сезону приймає виконавчий комітет Тернопільської міської ради, і дане питання буде вирішуватись наступного тижня. Рішення продовжити опалювальний сезон прийняли через звернення мешканців будинків з централізованим опаленням, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. У мене є частина звернень мешканців, які просять категорично не відключати, бо ввечері холодно. Оскільки епідемія, і ми не можемо допустити пониження температури, щоб люди почали хворіти ще більше гріві, тому ніхто зараз припиняти подачу не буде. Згідно даних гідрометцентру, очікується заморозки протягом всього тижня до -2-3 градусів. Зазначу, у деяких районах області опалювальний сезон вже завершили. Про це повідомив начальник обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Дмитро Пастернак. Це Кременецький, Лановецький, Монастириський, Теребовлянський, Чортківський, Зборівський та Шумський райони. Загалом в області є 263 котельні, 62 комунальних і 201 відомча, які опалюють 748 житлових будинків, 12 дошкільних навчальних закладів, 20 загальноосвітніх навчальних закладів та 22 заклади охорони здоров'я із централізованим опаленням, каже Дмитро Пастернак. За його словами, оскільки у всіх навчальних закладах області призупинили навчання, тому з 12 березня у цих закладах опалення вимкнули. У квітні на Тернопільщині зросла кількість звернень до обласної служби зайнятості. Про це сьогодні повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. За його словами, на Тернопільщині у пошуках роботи щодня звертається 143 людини, із них 28 осіб дистанційно через інтернет. Для порівняння, у березні цього року за день до центру у пошуках роботи зверталися в середньому 115 людей, із них 5 дистанційно, каже Василь Олещук. Найбільше звернень на сьогодні у Зборівському, Гусятинському, Лановецькому та Кременецькому районах, а також в Тернополі. До Тернопільського міськрайонного центру зайнятості у пошуках роботи сьогодні звернулися 40 людей, з них 10 дистанційно. Про це повідомила заступниця директора центру зайнятості Галина Приступа. Як працюють у Тернопільському центрі зайнятості, сьогодні бачила наша знімальна група. Це будинок праці, що по вулиці Текстильній, 15. Тут знаходиться Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. І сюди з 8 години приходять ті, хто шукають роботу. Об 11 годині черги немає. Ми також прикріпили оголошення і всім наголошуємо, які люди приходять, щоб вони дотримувалися дистанції.
безпечною для здоров'я, перебували в засобах захисту, це рукавички чи маски обов'язково мають бути. І для того, щоб вони думали про своє здоров'я, ми так стараємося обмежувати великий наплив людей, щоб вони не були в одному приміщенні одночасно. Тут в нас спеціально відведених місць є двоє, відповідно по двоє осіб одночасно можуть перебувати, заповнювати ті бланки. Коли вони заповнили бланки, лишають в спеціально відведеному місці, виходять, і якщо є інші люди, які бажають подати документи, вони мають можливість зайти. Тернополянин Руслан Упиханий каже, що його скоротили 1 квітня, і тепер він шукає роботу. Було попередження за 2 місяці, наказ є, мене звільнили, і я стою на біржу працевлаштування. Не було черги ні вчора, ні сьогодні, бо я вже 2 рази, бо я ходив в банк за реквізитами. А сказав дежурний, що сильна черга була на свята, на вівторок. Сьогодні не було ні одної людини. Двічі на день працівники центру зайнятості забирають заповнені документи. Об 11 годині ми підходимо, фахівці центру зайнятості, обеззаражуємо стіл і отримані документи. І вилучаємо їх, передаємо далі в відділ реєстрації, де вже мої колеги вносять в базу даних, каже, інформацію. Якщо щось не ясно, людина при реєстрації подає свої контакти, ми з ними зв'язуємо, уточняємо, узгоджуємо все, що нас цікавить. Можливо, щось треба донести, щось перереєструвати, щось додати. Станом, каже, 11 годину, каже, в нас вже є 10 реєстрацій, каже, таких повноцінних, що люди підійшли зранку. Директор обласного центру зайнятості Василь Олещук каже, що під час карантину можна подавати документи в електронному варіанті. На нашому сайті розміщені всі дані, які потрібно для того, щоб стати на облік, з ким зв'язатися, якщо в разі якісь є незрозумілі питання. Також розміщено гарячі лінії, і така специфіка роботи не тільки в Тернополі, тут в міськрайонному, але і по кожному районі, зокрема. Якщо взяти проаналізувати кількість людей, які звертаються в службу зайнятості, безумовно, на початку введення карантину було досить мало, але на сьогоднішній день темпів набирає, тому що ми розуміємо, що багато людей звільнилися і звільнили роботодавці, різні обставини. І тому люди звертаються для того, щоб отримати допомогу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні в обласній державній службі зайнятості працює 375 осіб. За словами Василя Олещука, торік на Тернопільщині послугами центру зайнятості скористалося 50 300 людей, із них працевлаштували 25 350 осіб. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і будьте здорові. До зустрічі на Суспільному.